І ще один злочин, на думку головного управління розвідки Збройних сил України, готують москалі на Азовсталі і можуть застосувати хімічну зброю для того, аби викурити українських захисників і мирне населення з приміщень. Гобліни нібито планують здійснити бомбово-ракетні удари артилерійськими та авіаційними боєприпасами, носіями бойових отруйних речовин, а потім паралельно з тим застосувати аерозолі з хімічною зброєю.